для інструменту, що там. От ця дорога, бачите, перекупка. Чиї це? Це люля. Нам минулого року треба було заїхати сюди, завести контейнер. Він нас не пускав. Тут була сварка, скандал, крик. Прямо ні, все, ні в яку. Я трактора не пущу. От. Він далі захопив. Трошки нижче, щоб було. Він уже мішав. Така преса. Де там протягнути. Симпатично. А де номер там будинку? 85. Треба телефон дати, може завтра опять заява якась буде. Сказав, це не лошара, тому подивіться, може вже є. Тут видно, що була дорога, видно, добре, що це дорога. Вон далі теж є ще. Можете подивитися, там теж перекопано і перебито. Ця дорога, вона там куди виходить? Вона трактори весною їздять. Ні, я маю на увазі, тут виходить, де вона з'єднується? А нема. Нема. Там нема. Вона такого, вон заїжджає. Ну, перекривали, кожен зробив собі, як хтів. Тут коли вже відрубили? Так, далі.